Другий вибух. Третій вибух. Ранок 24 лютого. До мене в будинок зайшли люди і все грабують, трощать. Депресія, істерики, сльози. Мама пила заспокійливе. Купа родичів. Ми будемо за вас молитися, вашу мать. Приїздіть до нас в Маріуполь. Мені просто дуже шкода. Хто тобі дзвонив, аби підтримати в цей день? Максим Тарапата, Дмитро Шевченко. Просто неймовірно крутий хлопець. До речі, про Андрія. Андрій телефонував. Ти так зараз кажеш, що зараз відчиняється дверь і заходить Андрій сюди. Ти серйозно? О, с**ки. Вибачте, я... Іди. Як ти? Хто нині поруч? Давай контакти. Сім'я, кохані, як ти? Ми переможемо, а оркам гайки. Як ти? Мої вітання, я Григорій Решетник. І сьогодні я зустрічаюся з головною холостячкою країни Златою Огнєвіч. Знаєте, до недавнього часу я б саме так розпочав цю програму, але сьогодні в Україні триває жорстока війна, яку розв'язала Російська Федерація, з кров'ю, з люттю прийшовши на нашу землю. Ми свято віримо в перемогу, ми обов'язково переможемо, ми хочемо, щоб ви залишалися оптимістами. Пам'ятайте, все буде добре. Хто сьогодні Злата Огнєвіч? Таке запитання, зненацька мене ти застав. Хто я сьогодні? Я сьогодні боєць, налякана, але сильна жінка. І я сьогодні та людина, яка дуже переживає за своїх друзів, які знаходяться там, на Донбасі. Це хлопці з правого сектору, яких я дуже давно знаю. От, і, звичайно ж таки, вони не можуть залишатися в стороні, коли на Україну нападають, коли на Україну до України приходить ворог, оця потвора. Я спілкувалася нещодавно зі своїм колишнім хлопцем. Він військовий? Він не військовий, він доброволець. А війна якось зблизила вас? Це така підтримка, знаєш, і підтримка. От уяви собі, до мене в будинок зайшли люди і все грабують, трощать. І, звичайно ж, такий сусід буде мені допомагати якось з ними впоратися, ну там підтримати мене. Він дуже крутий, просто неймовірно крутий хлопець. Я пишаюся тим, що він робить. Щось мені видається, оскільки я давно в романтичних шоу, що це... Гришо, це тобі просто вдається. Ранок 24 лютого, повномасштабне вторгнення російських загарбників на наші землі. У мене було таке тривожне якесь перечуття. Якось інакше пахло повітря, якесь інакше було сонце. І ми з мамою пішли прогулятися Андріївським узвозом. І ми, коли робили фото, отам біля сходинок, де знімалася за двома зайцями. Біля Андріївської церкви. І я не знаю, чому я це сказала. Я роблю фото і така кажу: мама, давай на згадку про цей день і про цей час. У мене мав бути іспит на водійські права, і я не могла дуже довго заснути. Я все ворочилася, все повторювала ці тести дурацькі. І прокинулася від вибуху великого. І потім другий вибух, третій вибух. Ну, звичайно, я все зрозуміла. Ми так само з Христиною, з дружиною прокинулися. Зрозуміли, що це війна, зайшли до телефону, що Росія розпочала вторгнення. Прочитали, що почалася війна, і таке оцепеніння було. Аж голос пропадає. Я пам'ятаю, що я в четвертій прокидаюся, я бачу, що в нас просто якраз панорама на лівий берег, і коли це все якраз от просто громихає, так, в районі Борисполя, здається. Це просто був жах. Я от досі згадую, мене ж мурашки, це до кісток. Кажу: Гріша, давай щось робити, давай збирати дітей. Діти сплять, ми ще їх не будемо. Ваня одразу, старший наш, йому вже 9 років, він мене одразу записав: мама, а що, почалась війна? Боже, ти їм пояснювала серйозно, так? Да? Ні, ми, ти знаєш, їм в школі, почали якось доносити морально, що є така загарбницька країна, з якою ми давно воюємо, з 2014 року.
І ось такий в нас немилий сусід. І про ймовірність війни почали дітей, ну от Ваню старшого в другому класі, почали готувати вчителі без таких оціночних суджень, але так чи інакше, що будьте готові до всього. Нічого, ми переможемо. Україна сильна. Я прокинулася, я подумала, ну, я на Липках давно живу, я давно живу в центрі Києва, і тут же вечірки влаштовують не тільки на вихідних, а ще там по понеділках, середах. А ти думала, що це вечірка? Я подумала, що це вечірка. Але коли другий, третій, все, я зіскочила з ліжка, я так зірвала ковдру і одразу зателефонувала сестрі. Ну там просто в трубку паніка, сльози. Я дуже спокійно встала, тому що я ненавиджу панікувати. І мені дуже некомфортно поруч з людьми, які панікують. Це мене дуже виснажує. А це в тебе тато такий чи мама? Я думаю, що тато. Він у мене полковник, він підводник, офіцер. Він служив на підводному човні в радянські часи. І в них навіть була колись аварійна ситуація. Була величезна пожежа і почали це все тушити. Почало водою заливати відсіки, почалася паніка. І він мені розповідає, що от він якось зберігав спокій. Я кажу, а як? Він каже, ну просто я розумів, що якщо буде паніка, ми нікого не врятуємо. І вони задраїли ці відсіки і не потонули. І це від тата. Мене мама, ну якщо забігти наперед, мама пила заспокійливі. Я просто підійшла до вікна, відкрила його і дивилася, що це не фейерверки, це не вечірка, це війна. Я чекала на це, тому що з 14-го року воно не могло закінчитися так просто. До побачення, Україна, ми все порішали. Всім пока, всім, хто в чаті, чмоки. Ми дуже багато концертів від'їздили туди на передову. Я пам'ятаю, був концерт, коли бійці повернулися з нічної зміни. Такі в них просто, знаєш, очі чорні. Якісь чорні від того жаху, я не знаю, болю. І бійці казали, що Донбас – це тільки початок. І тому я була готова. Але морально, ну, до кінця неможливо до цього підготуватися. Ну, неможливо допустити навіть думку, що люди, які... Давайте будемо так казати чесно, які розмовляють з нами однією мовою, до яких їздили наші артисти, купа родичів, купа тут нерухомості, зв'язків з друзями, приїздили до нас в Київ, казали, як у вас тут гарно, круто. І ці тварі просто будуть нас бомбити, вони будуть нажимати на кнопку, щоб бомбити місто, де живуть їхні друзі. Місто, в яке вони приїздили в гості. Гвалтувати жінок, закликати до гвалтування, знущатися просто... з дітей. Ти знаєш, я коли про це кажу, мене западає планка. Я не можу зрозуміти цього. Ви приїздили до нас, ви з нами спілкувалися, вас тут, ви народилися тут. Там є навіть командири, які народилися там в Чернівцях, які з Харкова, які навчалися в Харкові, і ви нажимаєте кнопку, щоб бомбити цей Харків. Прошу прощення перед українським народом, за ти на її сім'я. То не змогла вирішити нормально достойного чоловіка. Просто ублюдки, просто тварі, потвори, почвари. Не можу їх називати людьми. Це не люди, це не люди. І, звичайно ж таки, в мене був шок. Тато, давай повернемося до хронології. Я одразу подзвонила сестрі. І наразі я собі задавала це питання, а чому я мамі першій не подзвонила? А чому татові першому не подзвонила? Я не знаю, чому. Напевно, якщо заглибитись в цю тему, тому що вона для мене така дуже уразлива. А я розумію, що я маю її захищати. Хоча на подшоу у нас захищала вона тебе. Я пам'ятаю, наскільки вона просто горою стала. Ти себе вважаєш умним? Сім'ю заводити не поздно, Злата в тебе влюбилась. Вважаєш, що Злата – це твоя собственність? Безпощадно. А вона розгубленою була чи спокійно? Вона плакала, ти що? Вона плакала, там стільки болі було в її голосі. І вона почала мені казати, ти маєш їхати з нами. Я кажу, я залишаюся в центрі Києва. У мене батьки живуть неподалік від Києва, і вони живуть просто поруч з критичною інфраструктурою. Тобто
цю інфраструктуру бомбили. І бомбили, до речі, просто промахнулися, на щастя, і не потрапили туди. Там дуже небезпечна зона. І вони в мене були дуже спокійні. Вони сказали, ні, ми не будемо виїздити, ми будемо моніторити новини. І ми просто з батьками сказали один одному, що будемо моніторити новини, зберемо всі необхідні речі і будемо підтримувати зв'язок. Я інструктору зателефонувала, він мені каже, Златочка, ну я виводжу свою родину і, звичайно ж таки, що я думаю, що сьогодні нічого не буде. У мене були заплановані зйомки, я чекав, теж, до останнього. Готувався до останнього, думав, зараз вирішиться, це ненадовго. І вже навіть спускаючись з дітьми в укриття, я розглядав варіант, що я поїду і виконую свій обов'язок, відзніму програму і якось почекають військові дії. Перший страх у мене з'явився справжній, коли я їхала до своєї сестри через міст Патона. Тобто тривогою, не знаю, бойові дії, ти їдеш за сестрою. Це була, напевно, найдовша поїздка в моєму житті. Я не думала, що цей міст такий довгий. Я дивилася в небо постійно під час її поїздки, чи не летить щось із неба. І в цей день сестрою з племінницею ви ховались в бомбосховищах, якось реагували? Чи... Так. Оці перші два дні для мене особисто. Я не знала, як себе поводити правильно, там купу інформації читаю, але це все лайно собаче, чесно кажучи. Тому що, ну, як можна бути підготовленим теоретично до війни, прочитати книги і бути готовим? Тобто неможливо. Тривожної валізи в тебе теж не було? Нічого в мене не було. Я не збиралася тікати, я не збиралася їхати нікуди. Я і зараз це кажу. Якщо буде щось відбуватися, я залишаюся вдома, треба буде, я буду ховатися. Треба буде шукати десь їжу, я буду шукати цю їжу. Але зараз це настільки боляче, це настільки близько і глибоко, що я в собі розкрила оцей головний інсайт цієї війни, що я настільки люблю свій рідний дім. Я зараз була в Америці, в мене там живе подруга. Дім маєш на увазі своє помешкання чи Україну в цілому? Україну, як країну, мій дім. Продовж цієї війни в найбільш гарячих точках влада просить населення евакуюватися, аби нашим захисникам було легше вести бойові дії. Якщо люди перебувають, зокрема, в гарячій точці на лінії вогню, якщо в них є можливість така евакуюватися, вони можуть це робити, але вони можуть цього і не робити. Тобто це вибір кожної людини. Як твої, Гриша, батьки віднеслися до того, що ти залишаєшся в країні, ти не вивозиш сім'ю? Чи засуджують вони тебе? Слухай, Злат, я ж з міста Миколаїв, який став містом-героєм. Мої батьки два тижні жили в підвалі, тому що були шалені бомбардування. Потім вони з підвала вже не змогли, вийшли в коридорі, стояли, коли... Коли вже там прилетіло, там за 20 метрів, там, мабуть, від дому. Я дистанційно в телефонному режимі знайшов водія, людину, яка вивезе, займався перевозками. Батьки вийшли на те місце, де він мав забирати, і почалися обстріли. Боже мій, батьки повернулись. Він телефонує, каже, Гріш, мабуть, будемо завтра. Потім пропадає зв'язок на півтори години. Він каже, я вже забрав батьків, повернувся, і ми намагаємося виїхати. В Миколаєві мости розводять. Вони стали перед мостом, як на Одесу. І мама каже, синочок, в мене розряджається телефон, ми стоїмо під мостом. Боже, я це вже хвилю чути. Поруч триває бій в аеропорту. Дякуючи Богові, вони прорвались, і я їх евакуював добу через Кишинів, через Чернівці, і забрав їх до Івано-Франківська. Хтось дзвонив тобі особисто з друзів, зі знайомих, з артистів? Ні, з артистів ніхто не дзвонив. А з холостяків хто дзвонив? З холостяків. Максим Тарапата, Дмитро Шевченко, Олег, Одеса. Лохатнюк. Не зідзвонювалася з Максом. До речі, в нього ж 23 лютого був день народження. І ми його не святкували якось гучно, і не було якось всіх настрою, і не хотілося там не розважатися, не танцювати. До речі, про Андрія. Андрій телефонував? Якого Андрія? Задворного. Звичайно, що ні. Ну, це ж війна, багато людей, навіть ворогів, миряться, змінюються. Війна – це не означає, що я маю повернути в своє життя людину, яка зробила мені дуже боляче. А ви бачились, до речі, з Андрієм після пошолу?
Я пам'ятаю, був Новий рік, була дуже крута вечірка. Я бачила, що Андрій там десь сидів. Ну, я думаю, що ми все вирішили під час пост-шоу. Я перестав відчувати те, що я відчував раніше. Якщо можна, я вас покину. Ти залишаєш студію? Так, да, спасибо. Зараз я можу вже сказати це, що в мене остання стадія переживань після болісного розриву. Та ебашу мать. Зараз у мене остання стадія переживань оцих болісних стосунків, болісного розриву. А ти його пробачила, зле? Напевно, що до кінця я не можу сказати, що я пробачила. Але я вже не відчуваю такого суму, жалю і болі, який я відчувала на початку. Зараз іде війна, всі в дуже скрутному становищі. І там ця людина до мене звернулася по якусь допомогу. І, звичайно, я б не відмовила. Що б ти сказала йому, до речі, зла, якби ви побачили? Ти так зараз кажеш, що зараз відчиняється двері і заходить Андрій сюди. Ти серйозно? Ти серйозно хочеш мені сказати, що зараз Андрій сюди зайде? Ти знаєш, якби не війна, я б, можливо, і влаштовував би подібні такі емоційні сюрпризи, зустрічі, але на сьогоднішній день мені здається, що ініціатива за вами. Я була б дуже здивована цьому, ну я про це не думала, хотіла б я чи ні. Зараз можеш дати відповідь, чому все ж таки твоїм обранцем на проєкті «Холостячка» став Андрій? Мене привабило тоді оцей емоціональний холод. Тому що, в принципі, він мене відштовхував. Якщо інші хлопці проявляли увагу до мене, хотіли там сподобатися, то Андрій, мені треба було його завойовувати. І ще в ньому живе таке хлопчисько. А в мене через, напевно, знову ж таки, там мою кар'єру постійно, в мене в школі навіть толком не було стосунків. Я постійно була на вокальних конкурсах, постійно навчалася, постійно співала, постійно я була зайнята співати, музика, працювати над собою, туди. Тобто це, напевно, оця непропрацьована історія шкільних стосунків в 11 класі, яких у мене не було, з таким хлопцем, з яким прикольно літати, пригати, займатися дайвінгом. Підсумовуючи тему Андрія, а що б ти хотіла, щоб він тобі сказав зараз під час зустрічі? Я б хотіла, щоб він сказав, що в нього все добре. Влад, не лише ми сусіди з тобою, а Дмитро Шевченко також. Твій сусід, його дівчина, живе в під'їзді з тобою. До речі, не знаєш, вони разом? Ти знаєш, я нічого не знаю. Діма в Україні, він пішов, якщо я не помиляюсь, чи до тероборони, чи займається волонтерством. І він питається в мене, чи в мене все добре, чи потрібна допомога. Тобто якось сусід інколи... в гості не заходив? Гриш, що ти таке кажеш? Як змінився твій побут? Чи є натхнення доглядати за собою, правильно харчуватися? Я навіть пригадав ще зі зйомок. Пам'ятаю, що ти завжди пила каву з кокосовим молоком, і ще ти дуже любила гуакамолі, правильно? Це щось з авокадо пов'язано. Андрій Хмиткевич мені приносив цю каву щоранку. З кокосовим молоком? Так, ставив під двері і уходив, тому що вони не мали права зі мною бачитися. І він завжди коректно до інших хлопців, у всіх рівні умови, і він в рівних умовах, але каву зранку з кокосовим молоком він мені приносив. Чи вплинула якось війна на твої звички, вподобання, і що змінилося? По-перше, хочу сказати стосовно твого компліменту щодо мого зовнішнього вигляду. Я отримувала і отримую хейт за це. Критикують, що я роблю мейк, критикують за те, що я гарно виглядаю в сторіс, в житті, що я не маю на це права, тому що війна. Я навіть собі не уявляю ступеню страждань людей, які перебувають в бомбосховищах, які не їли вже нормально місяць, в яких немає медикаментів. Я мовчу про знеболювальні. Але я не маю права втрачати себе, робити мейк, шукати там щось з одежі, робити собі манікюр. У мене вдома є гель,
У мене вдома є лампа, і я можу сама собі зробити манікюр. Я взагалі все вмію робити, що стосується краси. Я вмію і шити, і борщик зварити, і взуття собі прикрасити з босоніжок, босоніжки звичайні перетворити на концертні босоніжки. Студія краси, яка відкрилася, і вперше за 2 місяці я туди потрапила. Тим самим підтримуєш економіку країни. Я підтримую економіку країни. Я купую виключно речі українських дизайнерів зараз. Ну, взагалі. І зараз вдягнена від українських. Зараз взуття це я в Америці купувала. Так. А це все українські дизайнери. Це мій улюблений жакет. Я його просто обожнюю. Я взагалі обираю українських дизайнерів. Через те, що вони класні, креативні, і це було і до війни, а зараз я просто закликаю всіх підтримувати наш продукт. Це дуже важливо. Чи варто під час війни доглядати за собою? Чи варто постити якісь життєрадісні фото, робити дописи? Тому що я також стикаюся з хейтом. І сьогодні, до речі, ідучи на перше таке повноцінне своє інтерв'ю під час війни, я думав, яку сорочку вдягнути – чорну або білу. Тому що начебто під час війни я маю також символізувати біль, але чомусь мені здається, що має бути ось це світло перемоги, оптимізму. Тому я сьогодні обрав білу сорочку. Взагалі перші тижні настільки стрес був, що я вже навіть поставив в думках якийсь хрест, крапку в цій професії. Я крізь сказав, що, мабуть, вже не буде розважального телебачення. І час змінювати професію, чим що займатися, думав? Я не розумію. Що ти думав, натомість, чим ти займатися думав? Слухай, я колись там працював в магазині, на базарі. Я згадав, що в мене водійський стаж, там десь 25 років, і думав, що буду водієм. Потім зрозумів, що насправді є інформаційний фронт, і кожен має займатися своєю справою. Не треба жити минулим, воно вже не повториться, не буде так, як було раніше. Не треба жити майбутнім, що ось я зараз нічого не буду робити, буду сидіти вдома, стікати біллю, а от дочекаюся, коли ми переможемо, і потім я розпочну жити. Це величезна помилка. Не можна так робити. Треба жити тут і зараз. Так, треба думати про те, що ми переможемо, але доглядати за собою, харчуватися, підтримувати здоров'я в нормі і, головне, допомагати людям. Щоб не скотитися в оцю емоційну яму, щоб не скотитися в депресію, я кожного вечора просто відшкрябую себе від підлоги. Після всіх цих новин я пропускаю цей біль через себе, і я просто себе відшкрябую, і я така собі кажу, я не маю права впасти. Тому що якщо я впаду, я не зможу допомагати людям. Я давала благодійний концерт, ми зібрали кошти, і я просто одразу ці кошти передала волонтерові. Дуже цікавий волонтер, він альпініст, він підкорив Еверест. Це Тарас Позній, дуже відомий в таких гірських кругах. І те, що закупила на ці гроші, врятувало життя бійцям, бо вони надіслали смс-ку з передової з словами вдячності і тим, що те, що ви надіслали, вже врятувало життя. Все. І це для мене, от коли я відшкрібаю себе від підлоги, я згадую цю смс-ку. І це тебе мотивує? Це мене мотивує, це мене рятує від того, щоб не впасти духом. Війна вже триває 2 місяці. Коли тобі найважче було емоційно? Можеш пригадати найважчий момент? Найважчий день, він попереду. Я боюся того, що не вдасться докричатися з проханнями про деблокаду Маріуполя, де є і мої знайомі зараз. Зокрема, ті бійці, до яких ми колись приїздили на концерти як волонтери. Я кожного дня відкриваю новини і боюсь там це побачити. От я дивлюся це відео дітей, які там бомбосховищі. Мені просто дуже шкода дітей. Я не знаю, у цих дітей ти сам батько. І що їх не можна врятувати? Просто сказати одне слово, просто дати зброю, підкріплення. Це так важко. Це дуже боляче. Я не можу з цим, я борюся, я знаю, що треба якось
брати себе в руки. Але я дуже боюся побачити новини, що все скінчено і вже не можна нікому допомогти. Це для мене найтяжче. Знаєте, як в такі моменти ти намагаєшся зібрати себе, щоб не впасти в якусь депресію? І я згадую смс-ку від бійців, що ми врятували їм життя. Я сподіваюся, що на момент виходу нашого інтерв'ю з дітьми, з бійцями, все буде в порядку з нашими героями, з азовцями, які захищаються. Але ти часто цю тему піднімаєш. По-перше, чому? І от твоє таке людське бачення, що можна зробити, щоб врятувати? Як ти бачиш, власне, цю деблокаду? У мене немає повного обсягу інформації. І якщо військові, які знаходяться там, вони просто просять зброю і підкріплення. Є сотні добровольців вже на сьогодні, які згодні йти робити деблокаду. Але, ну, як я бачу, що з боку певної частини керівництва блокується це. Розкажи про тата, Злат. Ти казала, що батьки твої під Києвом, чи вони зараз там? Тато в мене не зміг залишатися осторонь, відправився в Харків. І наразі якраз в цей період розпочалися запеклі бої. Тато мені по телефону нічого не розповідає. Каже, що привозять поранених. Відірвані кінцівки, привозили і підлітків після обстрілів Харкову. Я ненавиджу цих потвор, я просто бажаю їм всього того, що принесли вони нам, і ще і хай і зверху це на них навалиться. Я не думала, що я настільки буду ненавидіти. І я не думала, що настільки мені не буде шкода оцих померлих орків. Тобто хороших русських не буває, знаєш, як зараз кажуть? Хороший русський, мовчазний русський. А ти віриш в те, що до них можна достукатися, переконати? Ні, я не вірю в це. Я не вірю в це. Тому що коли розпочалися гарячі дії під Києвом, і я записала звернення до всіх росіян. Разві браття так себе ведуть? Разві це по-вашому настояща братська любов? І мені написала дівчина, яка колись відпочивати приїздила до нас в Крим зі своєю сім'єю, вони живуть в Росії. Вона написала, що я гарна дівчинка, але тепер тільки ззовні, бо всередині я дуже некрасива. І вона буде за мене молитися. Тобі написала? Це вона мені таке написала. А я їй кажу, що я вийшла зранку сьогодні і нарахувала 21 вибух. Ти мені віриш? Це не по телевізору показували. Це я стояла зранку, нажаханими такими великими очима, дивилася на горизонт, бачила ці спалахи і рахувала. 1, 2, 10, 15. І я думала, ну може зараз зупиниться. Ні. 21 вибух. І вона каже, всі брешуть. Ми будемо за вас молитися, вашу мать. Приїздіть до нас в Маріуполь. Давайте помолимося під обстрілами, під бомбами. Давайте в Ірпені помолимося. Так, класно дуже медитується в Бучі, в Ірпені. Давайте приїздіть до нас. Побачте це на власні очі. Я хочу, щоб в них сирени вили. Не скінчаємо 24 години на добу. Щоб вони відчули, що відчуваємо ми. Зомбованих мертві, людей з сусідньої країни. Люди. В мене мама з Миколаївської області і її однокласниця з селища, моя хрещена. І вони давно емігрували в Російську Федерацію. І 24-го тільки почалося, о 8-й ранку хрещена написала мамі, ну що, напросились, так вам і нужно. Господи, вибачте, я... Після цього я поставив хрест на хрещенні. Мама розгублена в сльозах, написала, що робити. Я кажу, мам, ми маємо витримати паузу 2 дні, коли ми переломимо цей хід подій, коли ми будемо відбивати, Україна обов'язково переможе. І за 2 дні мама написала їй величезний текст, що вони не люди, що а вони... А як написали? Російський воєнний корабель, іди на... До речі, як ти ставишся до перемовин? Перемовини, вони мають бути. Але, велике але. Перемовини такі, в яких ми диктуємо наші умови. Тобто ми не підписуємо бумажку, яку нам дасть Росія, що ми віддаємо їй Крим, Донбас, а потім вони ще щось захочуть, і ще щось. І ми такі, да-да-да, звичайно. Це не такі перемовини. Нам потрібні наші землі, ми маємо повернути собі Донбас, ми маємо вирішити питання з Кримом.
Златочка, що ти вважатимеш нашою перемогою? Для мене перемога – це повернення наших територій Донбасу, це вирішення питання з Кримом, це деблокада Маріуполя. Оцей бункерний президент, його просто не буде існувати. Може, його ліквідують, може, він самоліквідується. Ну хіба що мавзолеї, може? Замінять одного Вову на іншого. Або навіть... І собаку позвати, виголяти на це все. Я тобі скажу, що я після перемоги я піду собі зроблю тату. Яке? Чотири. У мене вже є чотири ідеї на тату. Ну, буде точно воля. Про тату не треба розповідати, краще їх демонструвати. Демонструвати, показувати. І в тебе немає зараз? Немає жодного. Ти буде вперше? Так. Ти запланувала так? Я запланувала собі так, і я навіть в інтернеті собі підшукую майстрів. Ти їздила до Сполучених Штатів з гастролями. Розкажи, будь ласка, як пройшли концерти, ставлення американців, діаспори нашої? Це благодійні концерти, де ми збираємо кошти на допомогу Україні, перераховуємо на різні волонтерські фонди. Підтримка шалена. Щоб ти розумів, квитки розкупають за 2-3 дні. Окрім квитків, люди ще приходять і просто дають чеки. Скільки коштує квиток? 50 з чимось доларів. Тобто це невелика ціна для американців. Для українців наразі і 10 доларів – величезні кошти. Ми назбирали за декілька концертів більше 2 мільйонів гривень на допомогу. Це тільки початок, але є такі люди, які приходять і дають 20 тисяч доларів, які приходять і дають зі свого бізнесу 100 тисяч доларів. Це українці чи американці? Так, це наші українці, які давно поїхали до Америки, мають там величезний бізнес, мають гарні статки. І вони не залишаються осторонь. Вони Холостячку дивились? Ну, там багато хто дивився Холостячку. Питали тебе? Чому ти прилетіла сама? Гришо, я тобі відкрию секрет. Питала навіть те, а чим все закінчилося. Тобто є такі люди, які ще не додивилися до кінця. Класно в Америці приймають. Величезна діаспора. Чи не було пропозиції залишитись? Там живе подруга, яка може мені допомогти буквально з усім. Але я не можу. Там все класно, кльово, ресторани працюють, люди сміються, безтурботне життя. Але я не відчувала себе повноцінною людиною. Я щойно заїхала от до України. Зірки інакші, інакше повітря, моя рідна земля. Навіть під цими обстрілами, під цими сиренами, але я вдома. Я не можу поїхати. Я розумію людей, які поїхали. Але я не розумію тих, які поїхали, відмовчуються і нічого не роблять для цього. Кажуть, Златочка, не засуджуй. Це моє право, муха. Я маю право засуджувати або не засуджувати. Вже я втомилася від цієї толерантності. Ти поїхав, але роби щось для нашої країни. Не відсиджуйся, не відмовчуйся. Є дуже багато фронтів, і інформаційний, і навіть розважальний, і оптимістичний. Телеканал СТБ підтримує людей, поступово запускає проекти, де психологи надають допомогу, консультацію. Зараз не час розважального телебачення, але в мене запитання. От ми до війни відзняли проект «Холостяк», який в своєму класичному форматі знятий. Там немає військових, там дівчата борються за серце красення українця, який переїхав до Америки. І зараз дилема. Багато хто мені пише, що запускайте «Холостяк», ми дуже чекаємо, і це дасть такий новий поштовх, таку територію кохання, любові і віддушини. Але багато людей кажуть, що не наразі, зараз мова тільки про війну, тільки про новини, і не час для подібних розважальних шоу. Твоя думка, як ти бачиш? Ну, моя думка така, що якщо ви випустите, то маєте бути готовими до того, що виллється багато хейту. А з іншого боку, багато шанувальників зрадіють цій новині, що є щось світле про кохання, тому що кохання – це завжди про світло. І якщо б ми не вміли кохати, то, напевно, ми б всі погрязли у війнах, так, і в стражданнях. Я б, наприклад, випускала не зараз, але через деякий час я би приймала б це рішення. Але точно я вважаю, що треба випускати, тому що кохання, воно рятує від болі.
У мене ж взагалі бажання відзняти і холостячку, і холостяка з військовослужбовцями, де учасники так будуть з тероборони, хлопці, герої Збройних сил України, одразу перемога. Ми обов'язково це реалізуємо. Я якраз в Чернівцях бачилася з Олексієм Тригубенко. Угу. Я їхала якраз до Варшави, щоб вилетіти в Чикаго на благодійний концерт. І в Чернівцях я сиджу їм. І тут за спиною Злата, привіт. Я така, вони тебе всюди слухають. Я така, кажу, а ти що тут робиш? От він каже, ну я ж займаюся волонтерством, я його дуже була рада бачити, там обмінялась, поспілкувалась. Насправді я не тільки він, Дмитро. Льоша, що? Льоша дуже допоміг. Да. Ми займалися допомагали евакуйовуватись рідним, друзям, знайомим, і до нас звернулися родичі з проханням вивезти їх з Києва, і ми побачили оголошення Льоші, що він дає автомобілі. Я Льошу набрав, Льоша каже: "Гріш, якщо є водій, приїжджай, бери автомобіль і їдь". Я кажу: "Немає водія". Він каже: "Дай мені 30 хвилин". Він віддзвонюється, знаходить водія, ми зідзвонюємось з водієм, домовляємось, і цей водій просто настільки професійна людина, він забрав, він що провис небезпечним. Це був гарячий період, якраз ми дуже переживали, шляхами. Як він взагалі буде вивозити наших родичів. Дороги там 5 корок по 20-30 кілометрів. А він їх там довіз взагалі за дуже короткий час. Тому великий респект, хлопці. Ну, взагалі, я гордий за холостяків. До речі, як у тебе зараз з роботою, з концертами, з заробітками? Є різні концерти. Є благодійні концерти, в яких я приймаю участь, куди мене запрошують. Це благодійні концерти. Я не беру гонорару за це все. Є сольні концерти, тому що кожен бізнес по можливості зараз має працювати. І зараз я думаю про те, щоб влаштувати свої сольні концерти і такий тур, тому що в мене є команда, її треба годувати. В мене є роялті. Це ті кошти, які збирають артисти на цифрових площадках. Треки слухають, їх скачують, продивляються кліпи в Ютубі. Це теж монетизується. І, в принципі, це є такий невеличкий мій дохід на сьогодні. Злат, чи достатньо цих грошей від роялті? Ну, для того, щоб утримати всю команду, знімати відео тощо. Розвиватися. Певно, що цих коштів недостатньо. На їжу мені вистачає. Я не вживаю м'яса, це вже економія для мене, так як я такий частковий вегетаріанець. Мені завжди чоловіки кажуть, Боже, яка вигідна жінщина, просто м'ясо не їсть, гарна, талановита, ще й гроші сама заробляти вміє, просто не жінка, а мрія. Через стрес я не можу в себе просто вмістити їжу. Слухай, у мене навпаки, від стресу таке гуакамоле, що треба вже подумати про спорт. У мене є для тебе ще бліц. Я ставлю тобі запитання і одразу даєш відповідь. Довго не думаєш. Okay. Домовились? Поїхали. Найважча розмова війни. З Альошей, співачкою в гримерці. Коли ми побачили кадри з Бучі, це був концерт в Нью-Йорку. Це було найважче. Найжахливіший день з початку війни. Перший найстрашніший. Найтепліша емоція війни. Концерти для бійців. Нова звичка війни. Не відкладати життя на потім. Від кого поки що не дочекалися повідомлення, як ти? Від всіх дочекалася, окрім друзів з Рашки. Найбільше розчарування з початку війни. Коли я побачила реакцію російських зірок, в тому числі зірок українських, які там перебувають, там Лорак, яка просто щось там «нєт війні», в смислі? В сенсі? Не з першого дня, тим більше. Я була шокована до того, що твоїх людей вбивають, а ти нічого на це не кажеш. І Басков, який написав, Росія не розпочинає війни, вона їх закінчує. Мені просто захотілося вмазати йому в цей момент. Хоча я дівчинка, але якщо в мене були боксерські перчатки, я просто його б відправила в нокаут. З ким хочеться зустрітися, але поки що не виходить. З татом зараз хочеться зустрітися. Він там, в Харкові, на безпеці, хочеться зустрітися. Скучаєш за ним? Угу. Злата, а може щось заспіваєш сьогодні?
Всі так скучили за твоїм співом. Ця пісня називається «Лелека». Лелека – це символ миру для мене, символ чистоти. Лети лелеко, птаховільна, залишись на мій дім. Мені так легко, земля рідна, дихати небом твоїм. Ось так співає душа Злата Огнєвіч. Сьогодні в нас в гостях. Музика лікує, музика надихає і музика наближає нас до перемоги. Златочка, дуже радий нашій зустрічі. Я так само всім серцем вірю в нашу перемогу. Я переконаний, що зараз кожен має займатися тим, що вміє найкраще. Згодна. Підтримувати до останнього. І обіцяю, що одразу після перемоги ми таки знімемо новий сезон проєкту. Я чекатиму з нетерпінням. Я буду дивитися. Це буде дуже цікаво. Анекдот чула про Путіна? Ні, я бачила про нього тільки меми. Приходить Путін до ворожки і каже: «Погадай мені, розкинь карти». Вона каже: «Бачу, як ви їдете в лімузині». Всі стоять, усміхаються, аплодують. Всі радіють. Величезне свято. Він каже: «Я їм машу відповідь». Вона каже: «Ні, труна закрита». Як ти?